Питання, буде чи не буде лінійкам класичного формату, виникло після того, як в одній зі шкіл Черкаси знепритомніли понад 50 дітей. Саме тоді міністр освіти Лілія Гриневич запропонувала вчителям переглянути формат проведення таких заходів. Дати команду та заборонити лінійки – теж не метод. Треба не йти шляхом заборон у цьому випадку, а пропонувати вчителям шукати більш цікаві методи роботи із дітьми. Лілія Гриневич, міністр освіти України. 25 травня у 14-му ліцеї школі на святкову лінійку з вчителями, батьками та друзями прийшли понад 600 учнів. У шкільному дворі лунали слова вдячності за плідну працю. У цьому навчальному закладі кожен шостий – відмінник. За яскраві перемоги у наукових змаганнях та за творчий настрій протягом усього року. Випускники говорили до побачення рідному ліцею, а вчителі та батьки не приховували сліз. І дзвінок веселий проводжає нас. До свидання, школа, до свидання, милий клас. Директор ліцею В'ячеслав Чернавський свої лінійки пам'ятає дуже добре. Перша була у 1965 році. Говорить, у його шкільні роки такі свята були більш стриманими. Лінійка сводилась к тому, щоб просто поздравляли. Просто желали дальнейшей учебы, вот, чтобы стать настоящими гражданами страны, за то, чтобы линейки сохранить. Это праздник для всех. Підтримують проведення урочистих лінійок і випускники. Последний звонок без линейки будет не последним звонком, потому что это какое-то прощание со школой. Не для всех, конечно, кто-то идет дальше, кто-то выпускается. По-моему, классика всегда лучше, чем что-то... Не, ну я не спорю, нужно что-то новое приносить, но что-то новое, что действительно годное. И навіть юні маріупольці цього дня раділи яскравому святу. Да, это очень хорошо, это поднимает настроение. Я даже на линейке плакала. Нравится, когда это выпускают, все это выбирают свои профессии, свои жизни. Батьки говорять, про бажання міністра освіти шукати новий формат лінійок чули. Проте до звичних заходів в них немає зауважень. Я підтримую. Хочеться подивитися на танець, на пісню, на якийсь флешмоб. Це дуже теж красочно. От шарики випускають, то бувають голубі випускають. Цього тижня на урочистих лінійках останній дзвоник пролунав для майже 40 тисяч учнів. Наталія Дідова, Віктор Дідов. Інформаційна програма «Дзеркало».